За новий автобусний маршрут, який би з'єднав район вулиці Володимирської із вулицею Львівською, на сайті єдиної системи місцевих петицій, де триває збір підписів, проголосувало 58 людей із 300 необхідних голосів. Лучанка Людмила живе на вулиці Володимирській, а працює на вулиці Львівській. Щоб доїхати на роботу, каже жінка, виходить завчасно і добирається з пересадками. А це додаткові витрати, говорить Лучанка. 14 звідси, 14 з Львівської. Це, звісно, і назад. Це копійка. Лучанка Варвара більше 30 років живе на вулиці Володимирській. Каже, прямого автобусного сполучення з вулицею Львівською бракує. До Львівської, щоб такий, щоб був транспорт, ні, не буде такого. Немає чим виїхати. І тим більше, що тут дачі людей дуже багато і хочуть їхати. Жителі Володимирської і Львівської, яких Суспільне запитало на зупинках громадського транспорту, так коментують потребу у новому автобусному маршруті. Є така проблема, мене потрошки добирається з Володимирської на ГПЗ, і неї важко, вона два рейси робить. Бажано, хай буде такий рейс. Що і люди там, і тут проживають на Львівській, також тут, звичайно, да. Я підтримую таке. Легше без пересадок буде. Не треба багато з собою там, чи ще пересідати на щось. Багаж є з собою якийсь, сіли і приїхали. Тобто не треба бігати, ще чекати якусь маршрутку. Пов часу воно швидше набагато буде. Так само. Треба, звичайно, треба. Там на городі їздять, на Володимирськ нема чим добратися. Що ж люди мають пересадки робити? За такі гроші дві зупинки їхати туди, дві туди і платити по 20 рублів. На вулицях Володимирська і Львівська у Луцьку діє кілька маршрутів, що здійснюють перевезення пасажирів. Але прямого автобусу, який би сполучав ці райони, а жителі та гості міста доїжджали до міст призначень без пересадок, на сьогоднішній день немає, розповів Суспільному начальник відділу транспорту Луцької міськради Віктор Главічка. Будемо розглядати такі варіанти з'єднання цих мікрорайонів прямим сполученням. Буде ситуація вивчатися. Можливо, десь якісь запити будуть від великих підприємств, ще там від завода, адже на мікрорайоні ДПЗ є ряд таких великих підприємств, де значна кількість працівників працює. До кінця збору підписів залишилось 10 днів. Віктор Главічка каже, це питання будуть вивчати, навіть якщо петиція не набере достатньої кількості голосів. З його слів, якщо результати моніторингу покажуть необхідність, то відділ транспорту Луцької міської ради пропонуватиме перевізникам відкривати автобусний маршрут. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.